бо війська Росії не дійшли до столиці. Суддю з Київської області судитимуть за заперечення агресії Росії, повідомляє ДБР. За даними слідства, уродженця Криму після анексії півострова було перевезено до одного з суддів Київської області. Як повідомляється, після початку вторгнення суддя в соцмережах висловлювався на підтримку дій армії Росії. Він писав, що шкодує про відступ російських військ від селища під Києвом, де він проживав останніми роками. З Польщею можливі проблеми з рухом вантажівок через страйк польських перевізників. Таке повідомляють у Держприкордонслужбі. Планується тривала акція, яка може початися вже завтра, каже там. Інна Марецька, служба інформації Радіо НВ. Дізнавайтесь нове.